Друзі, привіт! Знайшов в себе такі штучки. Не знаю, що воно таке. Але наскільки я зрозумів, то воно використовується в токарній справі. Токарі таким пользуються. Якщо ви знаєте, що воно таке і чи воно щось вартує, напишіть мені. Вони такі всі маленькі, да, в порівнянні з пальцем. Маленькі. Але оця кучка, вся, я її важив, вона важить приблизно 350 грам. Якщо ви знаєте, що воно і для чого, напишіть мені. Буду вдячний.